Миколаїв, вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску – туристичне Закарпаття. Про цьогорічні цікавинки говоримо із очільницею управління туризму та курортів Маріанною Готрою. Вітаю! Вітаю, Ірина. Власне, почнемо з найпопулярнішого наразі виду туризму – це квітковий. Квітуче Закарпаття запрошує, що вже відцвіло, що попереду. Розказуйте. Ну, Закарпатська туристична організація у 2024 рік оголосила квітуче Закарпаття, саме таку туристичну родзинку. Закарпаття має такий, насправді, гарний клімат помірний, тому квітуче Закарпаття – це саме воно і приваблює воно туристів. Оскільки була тепла зима і рання весна, тому ми почали цей сезон вже в лютому місяці. Березинка, Мукачівський район, старе село Калачава, де цвіли шафрани. Потім нас порадували, бачили магнолії, сакури і також бузок. Зараз уже сакури відцвітають, було багато заходів зроблено для того, щоб туристи сюди зайшли. І ми бачили, який тут був туристичний бум не тільки в Ужгороді, але по всій області. І зараз передали фактично естафету перечину виноградову, хусту і раху. І зараз в самому розквіті сакура в Рахові. Також у нас, ви знаєте, є долина нарцисів, вона відноситься до Карпатського біосферного заповідника. І за їхньою інформацією, фактично, з 25.04 починаються розпускати наші гірські нарциси, спеціальний сорт, а в самому розквіті вони будуть 1.05. Тому чекаємо ще туди, багато туристів будуть їздити і дивитися. Крім того, населення Закарпаття дуже цікавиться цією туристичною локацією. Що ми далі чекаємо? Ну, ми чекаємо далі, що на високогірних Карпатах, саме на Чорногорському хребту, будуть цвісти. Потім лавандові поля у нас у червні будуть, потім зацвіте в нас липа, і в осінні у нас буде вже цвісти розмарі. Тобто цілий рік будемо щось бачити, як квітне Закарпаття. Тому запрошуємо і всіх туристів. Власне, туризм воєнного часу має свої особливості, вже потроху адаптовуються наші турагенти і туроператори, і різні підприємства дотичні. Але мені здається, а ви підтвердіть чи спростуйте мою думку, що зеленому туризму найважче. Як вам сказати, зелений туризм насправді став зараз дуже популярний. Під час ковіду він підняв свої, так би мовити, настрій і пішов в такий розвиток. Оскільки не могли прийняти готелі, були закриті готелі, саме сільський туризм взяв на себе основну частину туристів. Як ми побачили під час військової дії, під час великомасштабної війни, так сільський туризм теж дуже багато на себе прийняв наших громадян, які тікали зі сходу. Тому ми їм перш за все вдячні за те, що вони прийняли першу таку хвилю, їм та санаторіям. Ми не можемо сказати, що сільський туризм не розвивається, він розвивається. Більше 500 об'єктів сільських садиб у нас. І якщо рахувати всі об'єкти, це на даний момент більше 700 об'єктів, і Закарпаття може прийняти більше 28 тисяч осіб за раз. Тому я вважаю, що він розвивається і надіємося на те, що він буде розвиватися далі. Тобто це перспективний вид туризму? Перспективний, так. А як допомагає Закарпатська ОВА? Чи підтримує якось? Чи є якась програма, можливо? У нас взагалі є програма розвитку туризму та курортів на 2024-2026 роки. Там передбачено також і промоція сільського туризму. Ми організували і видали минулого року довідник сільського туризму. Там є і методичні рекомендації, як працювати. Там є і промоція тих сільських садиб, які вже працюють. Воно знаходиться у нас на сайті «Вітаємо на Закарпатті». І вітаємо на Закарпатті, і чекаємо на Закарпатті саме в сільських садибах. Один із ключових таких напрямів туризму Закарпаття – це лижний туризм, курорти, відповідно, зимового сезону. Чи вдалося вже підбити підсумки зимового сезону цього року? І як іде підготовка вже до наступного? Оскільки у нас була тепла зима, то самий пік був тільки в січні. У нас упав туристичний збір, ми тільки по цій статистиці можемо побачити. Він упав на 4,1%, тому що це їдуть на Закарпаття більше зимою, як ви кажете, на гірськолижні курорти. Але оскільки снігу не було, і були популярні самі ті міста, де були снігові пушки, гармати, які накидували сніг. Але Драгобрат нас порадував, там був сніг
завжди у нас зимою, і тому там найбільше було скупчення туристів. Але дивлячись на туристичний збір, все ж таки було менше, ніж ми очікували. Як готуємось уже до наступного сезону? Ми готувалися і до цього сезону. У нас була за дорученням голови обласної ОВА нарада по безпеці туристів в горах, по зимовому туризму. Було доручення на представників Держпраці, щоб вони провели роз'яснювальну роботу із представниками бізнесу, які займаються саме витяги, ретраки, де вони ходили і роз'яснювали, що саме потрібно, яке необхідне обладнання, у кого закінчилися дозволи на те, щоб проводити такі ці. Крім того, гірські рятувальники, з ними також була проведена нарада, були проведені заходи щодо безпеки туристів в горах. Були доповіді і розказано гірськими рятувальниками, що насправді надано допомогу більше 200 туристів саме в цей період. Тому така робота проводиться і буде проводитись надалі. Ми цього року плануємо продовжувати навчання гірських гідів, тобто гірських провідників у горах, щоб вони знали, як саме поводитися, де саме реєструватися і так далі. І таку саму будемо роботу проводити із гірськими рятувальниками. Так. Власне, які нові ідеї, які фішки чи нові ініціативи будуть запроваджені у 2024 році? Чим порадує туристичне Закарпаття цьогоріч? Ну, ми всі розуміємо, що зараз у нас час оздоровлення і відновлення, тому найбільше ми спираємося на це, і це наш основний напрямок. Ми вважаємо, що це пріоритет для нас на заразі. Тому ми організували вже цього року промо-тур з туроператорами у оздоровчі наші заклади. Ми видали минулого року, орієнтуючись на це, довідник санаторно-лікувальних закладів, де перераховані наші санаторії, де перераховані термальні води і так далі. Тому спираємося спочатку на це, тому що ми розуміємо, що це дуже необхідно для нашого населення. Інше – це активний туризм, де люди хочуть відпочити, піти в гори, подивитися на наші красоти, розвіятися. Є такі індивідуальні тури, тобто не спілкуючися ні з ким, вийти в гори, подихати свіжим повітрям, покрасуватися на наші гори і так далі, і спуститися, і ще фізичне навантаження і ментальне здоров'я. Чи буде окрема увага військовим, їх сім'ям щодо відпочинку, оздоровлення, можливо, навіть реабілітації? Така робота проводиться, вона проводилася і в 2022 році, і в 2023, і зараз у 2024 році. Багато з яких санаторії мають підписані договори із обласною військовою адміністрацією про те, щоб безкоштовно реабілітувати наших захисників. Крім того, наразі ми хочемо співпрацювати з Київською міською радою, є попередні домовленості про те, що вони будуть, ми створимо тури вихідного дня разом з ними, і вони будуть направляти сюди захисників наших для того, щоб трошки переключити їх, і щоб вони могли змогу відпочити, побачити Закарпаття, відкрити для себе насправді Закарпаття і трохи відновитися. Ну і діти військовослужбовців, їх родин теж минулого року дуже гарно себе зарекомендував цей напрям. Так, у нас є літні табори, цим займається насправді соцобес, як у нас кажуть. І є літні табори, є перелік цих літніх таборів, де є всі ліцензії і специфіка, це зовсім інша. Не всі санаторії хочуть приймати дитячі табори, тому що це одна специфіка лікування, діти – це зовсім інше. І тому ми бачимо, що як воно розвивається, але багато чого робить військова адміністрація не тільки, щоб прийняти тут, у Закарпатті, дітей, але для того, щоб її відправити за кордон до наших дружніх партнерів із інших країн. І я вам хочу сказати, що в 2023 році більше 300 діточок наших і з всієї України відвідало і Австрію, і Угорщину, і Польщу, і Словаччину. Я хотіла запитати статистику. Давайте порівняємо трошки з минулим роком і зараз. Ну, туристичний рік з 2020 року у нас зростає, десь з великими ривками, десь маленькими, але на 2023 році, можу дати статистику, це по туристичному збору більше 22 мільйонів. Це на 13,8% більше, ніж у 2022 році. Зараз ми побачили спад, оскільки, як я вже казала, що була тепла зима, а до Закарпаття їдуть більше на гірськолижні курорти.
Чекаємо статистику за квітень, бо бачили, скільки в нас туристів саме було на цвітіння магнолії і сакур. Тому думаю, що до кінця року ми виросте туристичний збір і збільшиться в декілька разів. А які перспективи? Перспективи саме в чому? По різних напрямках можна взяти. І чи орієнтуємося більше на нашого українського туриста, чи вже потрошку іноземці їдуть до нас? Іноземці їдуть. Є декілька видів іноземців, які хочуть до нас приїхати. Одні – це оздоровитися в цих же наших санаторіях. Ми взяли участь у міжнародних виставках. За цей період в грудні місяці, листопад-грудень місяць, це була Варшавська виставка міжнародна туристична. Був наш окремий стенд на Берлінській міжнародній туристичній виставці. І також наша промопродукція була в Лісабоні. Тому ми орієнтуємося і на цю категорію. Ми хочемо підписати меморандум про співпрацю саме управління туризму та курортів із Поворською туристичною ізбою. Надіслано їм попередньо проект меморандуму для того, щоб вони могли приїхати, і ми їм організуємо промотур по санаторіям Закарпаття. Це на перспективу, що саме. Інший вид туристів іноземних – це ті, які завозять до нас гуманітарну допомогу. Вони сюди їдуть. Ми теж їх вважаємо деяким видом туризму, тому що вони відвідують наші туристичні локації, і це фіксується. І ще одні є такі туристи, як ми їх називаємо, знаєте, не вистачає їм адреналіну. Вони вважають, що у нас війна. Але Закарпаття насправді таке трошки тихе, але вони їдуть сюди, щоб сказати, що потім вони були в країні, яка воює. Є і такий вид туризму. Що у нас на перспективі? Все ж таки ми орієнтуємося все ж таки на оздоровлення, на санаторно-курортні заклади, але і також на такий місце, як кажуть, туризм. Це конференц-туризм, де люди приїжджають сюди по роботі і залишаються на декілька днів відпочитися і відновитися. Таке у нас вже практики є. Справді замітили, що різні заходи зараз тут проводяться і наукового, і освітнього характеру, і так далі. Тобто Закарпаття, як один із найспокійніших регіонів, приймає різні спортивні навіть заходи, і це теж додає туризм. Так, і тому ми саме на своєму сайті «Вітаємо на Закарпатті» створили окремо рубрику «Місце туризм», де перераховані фактично всі наші конференц-зали, якісь туристичні такі локації, які би сприяли цьому. Ну, там є розміщена інформація і по санаторно-лікувальним закладам, і по сільським садивам. Тобто там можна знайти все це. Гарна промоція йде краю, але чи можливо щось буде зроблено ще в напрямку покращення, вдосконалення туризму на Закарпатті? Розумію, що війна, але можливо щось заплановано. Ми плануємо створити нові аудіогіди. У нас є вже аудіогіди замками Закарпаття. Ми хочемо зараз подивимося, як ми це зробимо, але це буде, ми це плануємо так, що це буде по району. Тобто кожний район буде охоплено туристичними маршрутами і їх озвучено в аудіогід. Крім того, ми думаємо над тим, щоб оцифрувати деякі наші туристичні локації, тобто 3D. Так, щоб можна було взяти там такі, знаєте, такі у нас красиві ці окуляри і подивитися в 3D наші туристичні локації. Це як в перспективі. Ну, будемо запрошувати також і блогерів, і промотури створювати, і далі навчати і гірських провідників, і просто тургідів, щоб побачити, які в нас є такі туристичні локації, не дуже популярні, або ми хотіли би їм дати промоцію, щоб вони стали більш популярними. Це все буде. Що ж, дякуємо вам за таку цікаву інформацію і вашу роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.